Валентин Якушевський, уродженець Маріуполя, викладач фізичного виховання, тренер. У 1999 році він разом зі своїм братом вирішили створити власний волейбольний клуб під назвою «Левиці». За цей час вони встигли не лише зібрати команду, а й суттєво вплинути на розвиток спорту в місті. Однак повномасштабна війна в Україні змусила Валентина провести 2 важкі місяці в окупованому Маріуполі. Російські війська завдали непоправної шкоди спортивному залу «Левиць» і особистому житлу Валентина. Ці події стали причиною його переїзду до Кропивницького, де він наразі продовжує свою діяльність. Волейбольний клуб отримав назву «Левиці». У мене ще є брат-близнець, він ще зараз во Львові, теж вимушені були переїхати. І ми з ним зробили клуб, такий комплексний. Називалися, ну, якщо хлопчики займалися, то були льви, а дівчатка – левиці. І так от таку назву отримав, що ми з ним по гороскопу льви, і ми вирішили клуб назвати отак «Леви». Ну, левиці – це волейболістки були, ну, а потім клуб перейшов тільки на волейбол дівчатка і залишився волейбольний клуб «Левиці». На жаль, на сьогоднішній день клуб повністю розрушений, от, туди було пряме попадання авіабомби, от, його немає. От, на жаль, і житла мого немає, теж воно розрушене. Ми мешкали біля комбінату «Азовсталь», там 100 метрів до забору комбінату «Азовсталь» стояли наш і клуб, домівка, і клуб, ми були поруч, там 100 метрів. От. Спочатку були влучання в домівку, от, і з кожним днем все часто ми прийняли рішення, що це небезпечно для життя і треба уходити. От. Буквально за день до уходу з лівого берегу на правий Маріуполя був розрушений клуб. Так що якби, було прийнято рішення, щоб зберегти хоча б життя своєї сім'ї, переміститись на правий берег, там було безпечно. І нас перевезли на правий берег, там стояли 3 таких крупних бомбосховища, це драмтеатр, комплекс ПГТУ, тобто Приазовського гуманітарного університету і філармонія. Це були 3 таких глобальних бомбосховища, де знаходилось, ну, драмтеатр там більше 2000, якщо не ошибаюсь, у нас десь до 1000, ну, тобто такі от крупні бомбосховища. Нам дуже було там жалко, там все наше було, там і наші кубки, і всі наші нагороди були, і інвентар, і все-все-все. І все це було розрушено водночас, і ми розуміли, ну, і розуміли, що все, більше там, ну, ми не зможемо займатися. От. На жаль, у мене і вихованка погибла, ну, правда, вони мешкали поруч з нами, з нашим домом, ну, туди було попадання, і вона загинула, на жаль. От. Много наших вихованців роз'їхались, вимушено роз'їхались, хто по Україні, хто за кордон. От. Так, підтримуємо зв'язки, ну, на жаль, батьки прийняли рішення вивозити. На жаль, по сімейним обставинам хтось залишився в Маріуполі, там з батьками мешкає. І з кожним днем все гірше і гірше, ну, як би, буквально просто перестаємо спілкуватися, тому що, ну, по різним причинам вони не хочуть спілкуватися, і по вимогам мене батьків, і, ну, взагалі ситуація, яка там склалася. От. З тими, хто за кордоном, ми спілкуємося. Вони діляться своєю інформацією, ми ділимося своєю інформацією, що ми робимо, що вони там, хтось займається, хтось просто вчиться. 24-го почалась війна, а вівторок у нас повинна була бути тренування. І батьки питали у нас в групі, приходити, ми говоримо, приходити. Ми не думали, що все так буде серйозно, тому що у нас війна почалась 2014 року. І були у нас і бомбардування, і мікрорайон у нас був розгромлений, розбитий, і були жертви. Ну, потім їх відігнали за Широкино,
і наступила така тиша, ну так, условно, мирний такий період, і вже 8 років до початку повномасштабного у нас було все добре. Ми працювали, тренувалися. От. І вже коли почалась війна, то ми якби не дуже все серйозно сприйняли. Ми думали, ну що зараз наші хлопці їх відгонять обратно і опять все буде добре. Ну, на жаль, така навала, що ми просто не змогли їх. Тим більше, ми оказалися в облозі. Це теж фактор, який зіграв немалу роль. Перестали воду привозити, потім з кожним днем це хуже і хуже було з харчами. От. Ми вимушені були ходити там за приділи бомбосховища на роднік за водою. Ну, потім наших війська відтіснили, і там вже теж було небезпечно. І коли ми зрозуміли, що ні води немає, харчі закінчились, і з кожним днем все хуже і хуже, ну, ми прийняли рішення, що треба уходити, тому що вже все, що все ні води, ні їжі і небезпечно. Що у кого було, так ставили кастрюльку так на вогонь, і що все було, там щепотку там, каші, там, у кого-то там щось із овощей. І все как би, получилося, ну, получалось от просто как би, навар. От. Ну, коли води немає, то навіть і щось таке приготувати. Ну, тобто кожен потихеньку, що у нього залишилось, от, тот і приносив. Коли ми вже уїхали в сторону Бердянська, ми розуміли, що 2 місяці там, допустимо, не митися, да, не міняти одежу і не можуть бритися, тобто, как би, ну, я, допустимо, себе не впізнав, тобто, как би, і замучений, і уставший, і не бритий, тобто, ну, це дуже виснажувало. Коли ми так радились в бомбосховищі, куди, тобто, там многі мої колеги, ну, сяду в поїзд і, ну, куди приїду, туди приїду. А так як я працював в Донецькому національному медичному університеті, то в університеті були 3 факультети. Перший факультет був в Кропивницькому, другий факультет був в Краматорську, і третій факультет був в Маріуполі. І я розумів, що, ну, якщо в Краматорську і Маріуполі вже все, то останнє місце, де в мене буде робота, це Кропивницьке. Тобто я їхав вже, як би, знав, що в мене буде робота. А буде робота, буде житло, ну, якби, все воно так сцеплялося. От. І ми прийняли рішення в Кропивницьке. З Бердянська на Запоріжжя, Запоріжжя на Дніпро, а з Дніпро вже ми їхали на Кропивницьке. Ми, як би, зробили тут теж все з нуля, щоб дуже було шкода, скільки років прозаймалися в Маріуполі. І коли приїхав вже в Кропивницьке, було прийнято рішення все-таки, ну, продовжити традиції клубу. І назву оставили, тільки дітей набрали вже чисто кропивницьких. От коли багато років займаються поруч, та, рядом, так, от, вони так здружуються, і вже коли вони стануться дорослі, у них вже є діти, вони продовжують спілкуватися вже з сім'ями. От. Тобто волейбол їх зближує, і вони стануться, як і правда, як родина. Навіть якщо у них щось не вийде, да, ну, ну, как би, не стануть вони там супермастерами, але то, що спорт для них і команда, і клуб, і тренер стане для них таким об'єднуючим фактором, який буде вести їх далі. От. Всі тренувальні, всі такі вимоги, які вони роблять, завдання, дисципліна, все потім допомагає на протязі життя. От їх сплачує, і їм потім вже намного легше двігатися далі, таке во взросле життя. Вони входять вже підготовленими, вже у них є якийсь навик спілкування. Командна гра – це робота в команді. Менше ти думаєш за себе, ти думаєш за тренера, за команду, за імідж команди, за імідж клубу. І потім тобі намного легше працювати в другій команді, там, робота там або по життю, як це їх, ну, як би, дисциплінує і допомагає в дальшому житті. По приїзду в Кропивницьке, ну, немножко, во-первых, це відлікало від тих, ну,
негарних таких спогадів. І благодаря, що є робота, ти серед людей, серед дітей, ти відлікаєшся і потихеньку, ну, возвращаєшся в то русло, як ти був працював у Маріуполі. Ти знав, що з одної роботи на другу, а діти, тренування, змагання. Так і тут, як би, ну десь півроку понадобилось, щоб, ну, як би, чувствувати, що все добре, ми працюємо, ми тренуємося, діти є, діти бажають займатися. Ну, і на сьогоднішній день немножко так стабілізувалось. Вот, і я думаю, будемо працювати на благо дітей. Много спогадів за Маріуполь. Ну, на жаль, вертатися туди нікуди, там, ну, как би, нічого немає. Вот. Як воно там буде після деокупації, ну, я думаю, що потрібно тут щось робити, добиватися вже, ну, результатів тут і вже, ну, как би, не бігати, не так. Да, і ви знаєте, коли набираєш дітей, розумієш, що ти за них відповідаєш, що вони тобі вірять, і сказати їм все, там, до побачення, я вертаюся. Ну, то, ну, якщо я приймаю рішення вже тут працювати і двигатися з ними далі, щось з ними робити, то або ти доводиш сюди до кінця, вот. Ну, немає рішення повертатися. Маріуполь було таке європейське місто, красиве, дуже гарне. Вот. Що зробили зараз з містом, це, звісно, жах. Вот. І, на жаль, там щось може бути, як було до початку війни. Ну, на жаль, це все залишиться поки тільки в спогадах.